Салям алейкум, привіт усім глядачам телеканалу АТР, які дивляться нас як у тимчасово окупованому Криму, так і по всій Україні, в різних країнах світу. І наша війна це найважливіша, в принципі, але все одно частина світового протистояння добра і зла. І тому міжнародна обстановка, яка супроводжує нашу війну, вона теж дуже важлива. Тому я радий, що знайшов час сьогодні поспілкуватися з нами доволі довго і подробно з усіх цих питань. Погодилася людина, яка дуже розуміється на деяких країнах, які нас теж цікавлять. Ну і в принципі володіє всією міжнародною обстановкою. Представляти довго не буду, і цього не треба. Дмитро Чекалкин, салям алейкум. Алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Ну так як ти, ніхто не вітає, це точно. Радий бачити. Навзаєм. Давно не бачились, дійсно. Так, напевно, почнемо з головного, з того, що нарешті бумеранг повертається і вже нікого відтепер не здивує, що Москва і інші, ну навіть Москва, стає об'єктом того, на що вона заслуговує абсолютно. І вони думали, що вони вічно будуть безкарними, а тепер вони там якісь там дурні пояснення знаходять там, наприклад, в Держдумі, в так званій там якийсь там голова чи хтось там комітету з безпеки сказав, що така атака на Москву, вона вдалася через те, що просто в нас дуже велика країна і завжди можна знайти якусь дірку, куди прилетить безпілотник. Тобто, я думаю, що вони правда дурні, але навіть для них таке пояснення дуже дивне. А що нам скаже з цього приводу, ну нехай не військовий експерт, але все ж таки людина, яка розуміється на армії, в тому числі Дмитро Чекалкин? Ну, ти знаєш, я маю тебе виправити. Я за першим своїм фахом кадровий офіцер, і більше того, 3 роки колись мав таку унікальну можливість. Я перекладав курс стратегії оперативне мистецтво в Академії Генерального штабу Алжиру, де викладали майбутні творці цієї концепції гібридної війни. І полковники, тоді вони були полковниками там Козлов, Подопригора, а з часом вони були вже генералами Генштабу Російської Федерації. І якраз тому і так сприймаю багато речей близько до серця, тому що я просто, знаєш, як англійці є такий вислів «ring the bell», як мене колокольчик, дзвіночок мене дзвінить, що це ж як колись пародія була на нашого президента Кучму. Це вже було. Це ж якраз по цих конспектах один з тих викладачів, якраз якого згадав полковник Козлов, він якось, пам'ятаю, поставив мене в незручне становище як перекладача, тому що він напередодні там якісь командно-штабні були ігри на картах, і він каже, що товариші офіцери, ми все розіграємо як по нотам. Ну, арабською мовою є такий відповідний вислів «Нураттиб куль шей біль ба'от-та», тобто ми все розіграємо, розберемо по літерам абетки. Ну, я переклав цей вислів, а потім він починає показувати, як він буде по нотам розігрувати. Там багато було цікавих кумедних історій з цими перекладачами, з перекладом цих лекцій, але там, як каже мій один радійний персонаж, є що вспомнити, то от нічого дітям розказати. Так от, дійсно, сьогоднішня ситуація, вона зрештою була очікувана, такий розвиток подій, тому що цього Картополу, цього, між іншим, теж одіозний персонаж, він же був, нагадаю, начальником штабу Західного чи Північно-Західного військового округу, звідки оцей славетний БУК переправляли на територію України. Саме він віддавав наказ, і через це він був свого часу внесений в першим цим список підозрюваних по цьому міжнародному злочину. І після цього його призначили, між іншим, теж промовиста була річ, після того, як почалися розслідування, він був призначений начальником главпуру в Генеральному штабі Російської Федерації, де якраз складовою частиною є той сумнозвісний
стосовно, звісно, управління спецпропаганди, на факультеті якого я навіть свого часу викладав. Так сталося, що я закінчив звичайний факультет нашого військового інституту, другий факультет східних мов. Але коли вже навчався в аспірантурі, я якраз викладав, правда, не профільні дисципліни, а викладав саме арабську та іврит на цьому факультеті спецпропаганди. Так от Картополов перед тим, як був обраний до Держдуми, він певний час обіймав цю посаду, але він давно вже не виїзний, і давно обрізав всі там мости з Заходом, тому його і так призначили на таку посаду. Сьогодні він якраз голова цього комітету безпеки і оборони. Нагадаю, що згідно з останніми затвердженими російськими бюджетами на ці так звані засекречені статті, зокрема і на безпеку і оборону, виділяються там рекордні суми. Там раніше було 15%, тепер вже там 30% російського федерального бюджету засекречено. І це, зокрема, йдеться і про гібридну війну. Тому що згідно концепції гібридної війни, сьогоднішніх оборонних завданнях Російської Федерації лише 1/4, 1/3 всіх сили Заходів виділяється саме на власне військову сферу, я маю на увазі на озброєння, на готовку особового складу, а 2/3 чи навіть 3/4 виділяються на інформаційні операції, диверсії, тому що, як відомо, бомбардувати інфовірусами набагато вигідніше, ніж навіть бомбардувати ракетами та снарядами. Так от, повертаючись до Картополова, те, що він сьогодні сказав, можна інтерпретувати було б як заклик до дезінтеграції Росії, тому що така велика територія, вам треба скорочувати її, якщо ви хочете, щоб не пролітали ці ваші дірки ворожі ракети. Але так сталося, що в іншій своїй іпостасі, вже як радіоведучий, як організатор всяких пафосних заходів, зокрема, я свого часу вів там 20-річчя Газпрому в Україні, і мене залучали вже в абсолютно іншій моїй якості, залучали для проведення якихось пафосних урочистостей саме в цих районах, які сьогодні обстріляли, Нова Ріга, Барвіха. Я пам'ятаю ці палаци багатомільярдні, які будували наближене коло до Путіна. І мене завжди настільки вражав цей контраст між тим, як живуть люди в російській провінції, там, де народився колись там в засланні як член сім'ї ворогів народу мій батько, в Кіровській області, чи де народився теж практично в засланні мій дідусь Петро, до 7 років тому він народився в селищі Чекалкіно, звідки пішли, зрештою, всі Чекалкіни сьогодні в світі. І настільки разючим був цей контраст між тим, як живуть люди в провінції. Я, наприклад, зокрема, слідкував за там, де народився мій дідусь, це село Чекалкіно, це там взагалі нічого не лишилося. Я останній раз там був, якраз вів там ювілей одного з керівників КАМАЗу, і кажу, тут неподалік там від набережних Челнів, моя маленька батьківщина всієї моєї родини, дайте мені можливість туди з'їздити. А це Удмуртія, але єдине там не удмуртське поселення, це старообрядці, які тікали від утисків Російської православної церкви в 17 столітті. Вони тоді переселилися. Ось я поїхав, там не лишилося жодного будинку, хоча там добротні були такі добротне поселення. Перший поверх кам'яний, другий дерев'яний. А ось там, де народився мій батько в Засланні, це Благовещенський район в Кіровській області, я слідкував за їхніми подіями, мене там вражила новина. Вони пишалися тим, що в них ось там дають звіт досягнень за минулий рік і кажуть, построїли вторую полоскалку, тобто те, що побудували другі ці мостки для просування білизни на річці місцевій, це велике досягнення. Тобто, коли ти бачиш ці палаци на Новорізькому шосе в Барвіхі і Рубльовці,
і потім переносишся в ці абсолютно там занепад, мерзость запустіння, як казано в Святому Письмі, цих регіонів далекої російської провінції, то наскільки це вражає. І тому я, коли стикався з якимись тут українськими поборниками цього руського міра, я не міг стриматись, да, мене просто всього там починало тіпати. Да. Зокрема, і в рідному твоєму Криму, да, я завжди з кримськими таксистами до хрипоти сперечався, коли вони казали, що ось там Путін прийде, порядок наведе. Я кажу, ну можливо, там декілька років вам і пощастить, як там, я не знаю, умовно, напевно, пощастить, як деяким регіонам, які захоплені Росією, да, і на них там виділяють якесь фінансування. Але достатньо, кажу, подивитись на Абхазію, на Осетію. Моє дитинство якраз пройшло там в Підсунді, Геленджике. Я пам'ятаю, в який був тоді це квітучий більш-менш край. Ну, Підсунда, там взагалі більше санаторіїв, в них відпочивали іноземці. А сьогодні це абсолютний занепад, там жодного не лишилося нормального пристойного готелю. Хоча в радянські часи це була перлина Кавказу. Ну, то що перетворили ці такі захоплені Росією колишні грузинські території? Знаєш, ще я коли слухав, ти нагадав, що це Нова Ріга, вони чомусь так називають. У них якісь комплекси, я не знаю, вони не кажуть Новорічське шосе, вони кажуть Нова Ріга. До речі, там живуть багато пропагандонів, ну я перепрошую. І я згадав їхній цей куплет, я не знаю, як він там по музиці, але слова такі: наші міді сядуть в Рігі. Так, ну поки що не міді, але не в тій різі. Да? Ось як думаєш, який твій прогноз? Ну тобто, те, що це почалося, це точно. Це системна робота військових наших. Тут, звісно, це просто проба. І як до першого разу, ну, на мій погляд, вдало. Тобто вони переполох там влаштували ППО, вони точно прив'язали, ну, тобто ППО там звідти вже нікуди не поїде, лише буде посилюватися. І це, ну, в військовому сенсі, думаю, тут навіть людині такі, як я, зрозуміло. А стратегічно, що буде далі відбуватися, ось, за твоїм прогнозом, із цією війною безпілотників, ну, з помстою? Абсолютно правильно ти підкреслив, да, що це відволікає і сили російського ППО. Вони мають тепер тримати оборону якраз у цих московських передмістях і не будуть мати можливості відволікати сили на ті напрямки українського контрнаступу, який зрештою має розпочатися. Цікаво, що якраз перший мій досвід як військового перекладача був якраз пов'язаний з цими комплексами С-200, С-300 в колишньому Ленінграді, сьогоднішньому там Петербурзі. Ми навчали сирійських ППОшників. І зараз, коли я читаю ці новини, я згадую свої ці перші перекладацький досвід. Ми зовсім ще тоді не обстріляні, як казав начальник нашого курсу, не оперившиеся щенки, блін. Він нас відправляв в перше відрядження і дав таке настанову, так напутствує такої: товариші офіцери, курсанти ми тоді ще були, товариші курсанти, відправляємось в перше відрядження як військові перекладачі, і пам'ятайте стару народну мудрість: молчи, за умного сойдеш. Така настанова перекладачу. Да? Так от ми дійсно долучилися до підриву тоді ще обороноздатності Радянського Союзу, тому що, нагадаю, це якраз 80-ті роки, і радянські ППО проявили свої найгірші властивості і не змогли протистояти ізраїльським літакам, ізраїльським засобам ураження. І це Вадь-аль-Бука, де ми тоді забезпечували оборону сирійських військ в окупованому Сирії Лівані. Так от, жоден ізраїльський літак не був збитий. Слава Богу, я кажу, чому? Тому що вже за
там 10 років я як український консул, перший український дипломат на Близькому Сході, залучав всіх незбитих ізраїльських льотчиків як сюди, як інвесторів. Так от я згадую свої перші ці лекції, які ми перекладаємо, і там нам дають наші викладачі текст, і я дивлюсь з словником, і там виявляється, що словник недосконалий, і там, припустимо, блокінг-генератор, мультивібратор, тригер, всі ці три різні частини цієї станції ППО цього С-200, вони перекладаються одним арабським словом – раджач. Це раджач і це я маю перекладати і кажу, там оцей сигнал з блокінг-генератора поступає на мультивібратор, потім йде на тригер, а в мене це все одним словом. Да? І потім скаржилися, на мене приходили там нашому керівнику практики, казали ці сирійські офіцери старшої групи, переводчик блоха, преподаватель непонятно. В арабській мові не розрізняється Б і П. Да? І так ми долучилися тоді до розвалу цієї російської армії, радянської тоді армії, тому що, визнавши свої недоліки, Генеральний штаб радянський Генеральний штаб мав вимагати великих капіталовкладень для розробки якась новітніх цих систем озброєння, цього самого С-400, С-300 вдосконалювали. І, зрештою, це знекровило Радянський Союз, так що я жартую, що я долучився до розвалу Радянського Союзу в міру скромних сил і можливостей, підривав економічний потенціал, тому що тоді виділялися майже половина всього державного бюджету Радянського Союзу виділялася на військову сферу. Ось я і питаю через твій досвід, що ти думаєш, як буде розвиватися ця дуель дронів і що змінила ця атака? Ось пишуть, що самі росіяни повідомляють, що від 25 до 32 безпілотників атакували Москву, і один з них навіть упав біля резиденції Путіна. Що це, в принципі, значить із військової точки зору, із політичної, медійної, з усіх сторін, де немає фаху, якого б ти не мав, тому розповідаю. Я ще там років 7 чи 8 тому звернув увагу, що в Ізраїлі вони принципово не проводять паради, да? А ще з часів Голди Меїр вона колись побачила кошторис про параду і сказала, що це божевілля, ми не можемо витрачати такі гроші. І вони проводять традиційно повітряні паради ізраїльської авіації. Так от, починаючи десь, якийсь там був ювілейний рік, я вже не пам'ятаю, 70-річчя створення Ізраїлю, да, було, і вони почали вже не літаки, а саме влаштовувати ці шоу з дронами. Тобто вони підкреслили, що майбутня війна – це війна дронів. І я пам'ятаю, як там над Тель-Авівом в небі малювали ці зірки Давида дронами, влаштовували там такі перформанси яскраві. Тобто це було зрозуміло для ізраїльтян, а вони в усіх сферах завжди мають таку силу передбачування. Да? Я часто нагадую, трошки відволікусь, улюблена моя притча про те, як Олександр Македонський колись був вражений мудрістю Хахамену Зіхронам Левраха, були такі ці мудреці Другого Єрусалимського храму, коли з їхніх вуст він отримав на відповіді на найголовніше питання, які тоді там хвилювали найвидатнішого полководця всіх часів і народів. І саме через те, як стверджував Йосиф Флавій в іудейських війнах, саме через те він так поставився прихильно до Єрусалиму, хоча тоді Єрусалимське царство було якраз союзником його затятого ворога Дар'я II. Так от є такий діалог, який переповідають декілька разів в книгах Талмуду, про те, як він був вражений відповідями, які отримав від мудреців цього Єрусалимського храму. Перше питання там з його там в різних інтерпретаціях 5, 6, 7 питань. Перше питання було «Ейзеу хахам баолам», хто є мудрий на світі, так? Переклали його питання івритом і відповіли йому мудреці 3 речі.
היודע לשאול, הלומד מכל אדם ורואה את הנולד. Мудрий той, хто вміє правильно ставити питання, хто вміє вчитися на прикладі кожного, з ким зводить його доля, і третє, хто бачить ще ненароджене. Тобто це талант передбачування, це якраз дуже завжди було корисно для Ізраїлю, і вони якраз довели свою фаховість в військовій сфері тим, що вони ще там, можливо, 10 років тому зрозуміли, що майбутня війна буде війною якраз високотехнологічної такої зброї, і в першу чергу всіх некерованих літальних апаратів. І, між іншим, 2 роки тому, під час цього Карабахського конфлікту, коли звільняла свої території азербайджанська армія, вирішальну роль якраз відіграли і ті самі турецькі байрактари. Так от, на жаль, сьогодні Росія має декілька каналів постачання БПЛА, і це, відповідно, серйозною є загрозою і, можливо, сьогодні вирішальним є чинником, який впливає на наше протистояння, тому що це відносно дешеві, тобто вартість одного БПЛА там десятки, чи якщо не сотні разів менша, ніж вартість літака-винищувача, а завдати шкоди вони можуть іноді не меншої. І головне, що на їхнє знищення витрачаються дорогоцінні ракети, які іноді теж вартують набагато більше, ніж цей дрон. Тому це для нас мало бути серйозним попередженням ще там 5-7 років тому, але, на жаль, сучасна українська влада, вона м'яко кажучи, не достатньо приділяла уваги розвитку ракетних наших озброєнь і БПЛА, і зокрема, після обрання Зеленського президентом, на жаль, були зупинені ракетні проекти. В мене є програма на моєму YouTube-каналі, є проект такий SoundCheck. Саунд англійською – це не лише звук, і це SoundCheck – це не лише перевірка звуком, але і це саунд – це здоровий, тобто перевірка і аналіз сучасних реалій, сучасних подій з точки зору, в першу чергу, там здорового глузду. Так от, я якраз ще до початку повномасштабної російської агресії голосно про це казав в усіх своїх ефірах, в усіх своїх інтерв'ю. У мене одне було слово, яке я обов'язково повторював, це слово Алеппо. Алеппо, арабською Халеб. Це місто, така перлина Близького Сходу, де ми всі військові перекладачі 80 років працювати, які були найсприятливіші умови. Там звичайні наші колеги-перекладачі жили там в двоповерхових віллах з басейнами, але потім Путін там за декілька тижнів перетворив це сирійське місто, перлину Близького Сходу, на груду руїн. Це за 3000 кілометрів від Москви. Я казав, а що ж йому буде заважати зробити те саме з українським Маріуполем, який в 10 кілометрах від окупованого Широкіна. Да? Причому він казав тоді, я пам'ятаю цю цитату, я не пам'ятаю, 16-й це рік був, або 17-й. Він сказав, що ми тренуємося. Да? Ми тренуємося. Я тоді абсолютно точно сказав, що слухайте, він не на Мозамбік збирається нападати. Як, між іншим, хотів зробити тобі комплімент, ти був один з небагатьох, від кого я чув це ще там 5-6 років тому, про те, що неминуче ця повноцінна російська агресія. Я, чесно кажучи, на відміну від тебе, не був переконаний, що це буде таким повномасштабним наступом, але я завжди попереджав, що якщо Путін зробив це з Алеппо, то чому він це не зробить з Харковом, українським, 30 кілометрів від російського кордону, да? Чи Сєвєродонецьком. Тобто, на жаль, справдилися якраз твої прогнози, які були набагато більш, може, страшними і точними, ніж мої.
Тому що я все ж таки вірив, що в них вистачить здорового глузду не кидати таким чином виклик всьому західному цивілізованому світу, але зрештою ці морально-психічні там зміни, які відбулись в мозоку цього кремлівського гобліна, вони і призвели до цього. Я часто цитую цей відомий вислів народженого у Львові відомого сатирика Єжелєца про те, що лаври мають властивість проростати корнями в голову, і корони вони деформують голову не лише ззовні, але й зсередини. Тобто, і, на жаль, цей інформаційний певним чином вакуум, в якому перебував Путін, і оці його маніакальні ідеї про руський мір і відбудову там Російської імперії, вони зрештою і далися в знаки, тому що він сприймав, як це перше зрозуміло, після того, як активно зараз мобілізують на захоплених територіях Запорізької, Херсонської області, Донецької, Луганської, як активно мобілізують місцеве населення, в нього якраз була ця ідея перетворити знов українців на рушійну силу цього імперських війн, тому що, на жаль, впродовж 30 років українці були на боці якраз Російської імперії в більшості своїй, під час цих імперіалістичних захоплень, які відбувалися. І тому він якраз і вірив, що він зможе з одного боку цією інформаційною навалою, впливом на як особовий склад армії української, так і найширші верстви українського населення, зможе знов перетворити українців на рушійну силу цих імперіалістичних своїх захоплень. Тобто, і сьогодні, на жаль, ми ж маємо факти, що там десятки тисяч сьогодні поставлені під ружьо, як кажуть, на цих захоплених територіях, і їх як пушечне м'ясо кидають першими в ці криваві бої. В нього була ось ця дійсно фікс-ідея, яка його муляла всі ці роки, і зрештою він вирішив її спробувати втілити в життя. Я хочу, знаєш, про що запитати? Ось як виглядає відтепер, знову ж таки, коли ми бачимо, як працює українське ППО, дуже ефективно, 100% ніколи не буває, але ефективно, правда. Ми бачили вже атаку дронів, я ще раз кажу, це пробна атака, абсолютно пробна. Там навіть вибухівки не так було багато на тих дронах, тобто це пристрілка така, так? Ось, і в принципі, я думаю, що це моє припущення, я не військовий, ні з ким з цього не спілкувався з приводу, що в принципі можна гіпотетично зробити таку систему, яка буде взагалі збивати загрози повітряні над територією, наприклад, Росії, або якось там в повітрі тощо. Тобто, як виглядають у світлі таких перспектив, суто технологічних, військових, загрози Росії застосування ядерної зброї, тактичної, не тактичної, будь-якої, бо ми ж розуміємо, що засіб доставки це основний, це літаки і ракети. І як відтепер це виглядає, ця погроза? Абсолютно правий. Дійсно, над територією Російської Федерації вже були знищені принаймні там 2 літаки і 2 гвинтокрили. І це якраз відбулося в рамках операцій по випередженню їхньої атаки. Ми зробили це для того, щоб вони не наносили удари, не брали участь в операціях по знищенню українських військових об'єктів, інфраструктурних об'єктів. Тому абсолютно коректно про це казати, що ми маємо знищувати на підході ще до української території російські, як в ідеалі, як ВПЛА, так і літаки. Нагадаю, що згідно американської цієї концепції протистояння, Patriots, вони після того, як знищують ракети, то вони дають цілеуказання, як це буде,
українською, тобто вони мають потім дати відповідні координати першингам, які в свою чергу мають потім знищити російські ракетні установки, російські аеродроми, з яких вилітають. Тобто в них, згідно американської концепції, Петріот – це лише перший етап знищення. А в нас, ну, на жаль, немає. В нас ані першингів, ані атакамс. Якраз запитали Байдена, я бачив сьогодні шматочок його інтерв'ю. Якщо раніше він категорично відмовлявся вести розмову про постачання атакамс, то вчора він сказав, що they're in the play, да? Тобто вони вже, ну, переклад може бути в грі, але, ну, мається на увазі, що питання вже розглядається. Да? Від цього, зрештою, і залежить, наскільки ми ефективно зможемо знищувати російські об'єкти на території не тільки там Підмосков'я, але і тих аеродромів стратегічної авіації, звідки злітають в російські літаки, в Ульяновській, зокрема, під Ульяновськом. Тому що саме ці аеродроми використовуються сьогодні здебільшого для того, щоб злітали ці стратегічні бомбардувальники ТУ і летіли в напрямку Каспійського моря. Так сталося, що там якраз цей місцина, ця Ашолук на березі Каспійського моря, я там теж свого часу брав участь вже в цих стрільбах, які виконували наші підшефні вже, тоді вже це не сирійці були, а кувейтські ППОшники, які вперше за часів там радянсько-арабських стосунків прилітали до Радянського Союзу навчатися якраз цим тоді новітнім радянським ППОшним комплексом. Так от, нам необхідно дійсно якомога далі проникати своїм озброєнням на російську територію і знищувати, тому що БПЛА, як на мене, перша хвиля, яка була використана, це скорше для того, щоб ідентифікувати місцини, де сконцентровані російські ППО. Я не думаю, що під Москвою там так багато сьогодні незабудованих місць, де можуть вони вільно розташовуватись. Тобто вони з певною мірою обмежені в своєму маневрі. І якщо ми звідки, а сьогодні кадри активно поширюються, да, звідки стартують ці самі ракети С-300 під Москвою. Тобто, зрештою, набагато більш потужна зброя має бути використана вже не для розвідки, а для знищення саме цих установок і інших російських військових об'єктів, ну і аеродромів в першу чергу. Я хотів підібратися потрохи до регіону Ірану. І днями була новина така, ну, для деяких дивна, ну, для мене просто неочікувана, що між Талібаном і Іраном почалися там суперечки. І багато хто почав жартувати вже, що все там війна почалася, ну, інше обережніше висловлювалося. До того, десь півроку тому, Байден якось так сказав випадково, або не випадково, що типу влада в Ірані не вічна, щось таке він сказав. І взагалі ось дуже мало хто може про це говорити так більш-менш свідомо і зі знанням. Може розповісти, що таке зараз Іран, чому саме він стільки багато цих безпілотників робить і продає Росії. При тому вони відмовляються цей факт визнавати, хоча весь світ про це знає. Да? І нарешті запроваджені санкції проти Ірану, і, ну, і напевно дипломатичних відносин теж не буде. Ну і в принципі, от що, наскільки він такий шкідливий для нас і взагалі для людства, там, для Ізраїлю, в принципі, для безпеки світової? Мені цікаво було свого часу, як швидко відбулася зміна такого цього культурного антуражу в світського Ірану після приходу цього небожевільного режиму аятол. Тому що я поступив 81-й рік до інституту, а почалася ця ісламська революція в 79-му році.
А в нас там на 11-му поверсі, в нашому основному корпусі, демонструвалися практично там без перерви іноземні фільми іноземними мовами. Ходили там на французькі комедії, італійські. І найцікавіше, що найвідвертіші сцени, там, в тому числі там з романтичні, були саме в іранських фільмах. Зірки іранського кіно там, в таких коротеньких спідницях знімалися в цих фільмах, що не було в інших. Я сподіваюся, що ми ходили, милувалися там красою цих іранських дівчат, і тут раптом всіх їх одягли в хіджаби буквально через 2 роки. І настільки це карколомним були зміни цього всього, ну, принаймні зовнішні, коли там мільйони жінок змусили ходити в арабському традиційному цьому ісламському, вірніше, не арабському, ісламському цьому одязі. Є такий принцип ісламський «Адам таберрудж». Чому, припустимо, такі традиціоналісти, ісламісти вимагають жінок закривати повністю своє тіло, лишати тільки кісті рук та обличчя відкритим, тому що вони не мають таберрудж – це вихвалятися, відрізнятися якимись перевагами. Да? Тобто, щоб не зваблювати чужих чоловіків, да, жінки мають закривати повністю своє тіло, лишати тільки обличчя і кісті рук. Да? І ось майже такі самі Щось у нас братів мусульман в Єгипті. Так от, сьогодні рекордна кількість молодої частини населення саме в Ірані. І вони всі так чи інакше мають доступ до соціальних мереж світових. Вони налаштовані набагато більш прихильно до західної культури, до західних цінностей, західної цивілізації. І тому сьогодні, що ми бачимо ці кадри, коли вже не ховаючись, вони збивають цих мул аятол на вулицях Ірану, чалми, влаштовують там обструкцію, коли приходять в іранські університети якісь проповідники, то вони влаштовують їм акції непокори. Тобто мені здається, що цей певною мірою критична кількість вже налаштованого опозиційно до сьогоднішнього іранського режиму, вона саме серед іранської молоді. І вони не будуть служити так, як за часів, там, припустимо, Ірано-Іракської війни 80-х років, в якості гарматного м'яса йти на фронт і захищати цей божевільний режим аятол. Тому сьогодні Талібану буде досить легко при тому, що їхня якраз така ідеологічна налаштованість, вона і рівень такої агресії, він набагато вищий сьогодні, ніж в іранському суспільстві. Тому їм буде, в принципі, легше проводити якраз свої якісь наступальні дії. І мені здається, що це тільки нам на користь, да, нам будь-який хіпіш між двома цими режимами, він тільки знекровлює наших ворогів, тому і ми будемо сподіватися, що з часом у Ірану не буде можливості виготовляти в такій кількості ті самі смертельні БПЛА, які Росія сьогодні, не шкодуючи там цих літаків, випускають на територію України. Ну, подивимось, як будуть розвиватися події. Хтось жартує, що це недаремно американці залишили стільки своєї зброї в Афганістані, яку сьогодні ці таліби можуть використати для агресивних своїх дій по відношенню до Ірану. Що ще просто цей режим Талібану, він якраз був налаштований на якусь експансію, але сьогодні для них всі інші напрямки діяльності, вони більш ризиковані, ніж іранські, тому що там середньоазійські країни сьогодні надійно прикриті вже Китаєм,
ну, сам Китай, відповідно, буде захищати свої території, де могли б там розвинути свою діяльність Талібан. Ну, відповідно, Пакистан має набагато більш потужну армію і силу спротиву. Тому в них лишається такий напрямок Ірану, де велика частина цих напівпустель, неосвоєних, де в принципі можна знайти легко якісь коридори для проникнення сил Талібану. І це для Ірану дійсно такий вразливий сьогодні напрямок для найбільша можлива загроза. Щось у нас, Дмитро, не дуже за зв'язком. Надіюся, далі буде нормально, ну періодично переривається. Я хочу ще про той регіон запитати, ну, близький до Ірану. Що відбувається зараз між Вірменією і Азербайджаном? І, ну, ти теж чув про те, що може бути підписаний договір про визнання територіальної цілісності, тобто відмова Вірменії від претензій на Нагорний Карабах. Це перше, так. Ну і про Грузію хотів запитати. Все дивніше і дивніше поводиться грузинська влада до Росії і відкрили повітряний простор для літаків. В чому грузинська авіакомпанія літає? Ну фактично вони співпрацюють з Росією путінською, так, і не соромляться цього. А тут ще прем'єр-міністр Гарібашвілі ну, доволі скандальну заяву зробив, що це, ну, нібито на Україну Росія напала через те, що Україна прагнула стати членом НАТО. І ось ми бачимо наслідки, сказав він, ну краще б мовчав. Що відбувається ось в регіоні, який колись називали в Росії, ну як і Прибалтика, теж була назва така штучна, Закавказье, а насправді це Південний Кавказ. Наскільки я розумію, я настільки не дуже там заглиблювався в цю тематику, але наскільки мені відомо, проблема навіть не в тому, що вони визнають територіальну цілісність, а один одного, тому що це вже неодноразово відбувалося в минулому. Статус Нагорного Карабаху, його ж навіть вірмени, ну, в більшості своїх там більшість політичних сил Вірменії, вони не вимагали приєднання Карабаху до Вірменії. Вони наполягали на тому, що це має бути незалежна держава, а саме... Гібридна історія така, трохи гібридна така історія, так? Так. Але сьогодні оце досягнуте порозуміння, воно наскільки я маю можливість робити висновки, воно ще не передбачає визнання якогось чи не визнання якогось статусу Карабаху. Ну так, вони один одного визнають в своїх кордонах, але статус Карабаху, само населення Карабаху для Азербайджану, воно лишається азербайджанськими громадянами, а для вірменів це населення майбутньої незалежної якогось утворення. Тому дай Боже, щоб не було такого російського деструктивного впливу, який був впродовж там десятиліть, щоб все ж таки справді в ролі якісних медіаторів, посередників виступали досвідчені американські дипломати, а не ті, хто зацікавлений якраз в тому, щоб зайвий раз розбурхати це протиріччя і влаштувати ще один очах такої напруги. Тому що я нагадаю, що за концепцією цього самого славетного там колишнього сірого кардинала кремлівського Суркова, стабілізація внутрішнього конституційного російського строю, можливо, за рахунок розпаковки хаосу по периметру. Тобто вони були зацікавлені в тому, щоб жоден з регіональних конфліктів не затухав, щоб не було принципового вирішення жодної з цих територіальних суперечок проблем. Ну, що стосується Грузії, то це дійсно прикро усвідомлювати, що дійсно російські ці... повертаючись, між іншим, до теми Ірану, теми Вірменії, в мене був один
з моїх колишніх однокашників, він так напівжартома, напівсерйозно казав, що найбільш вдалою операцією по якраз дестабілізації ситуації по периметру російських кордонів був розстріл вірменського парламенту. Пам'ятаєш, в якому там це відбулося? В 99-му році, да, коли буквально там 3 автоматні черги, вони перекрили рух Вірменії на захід, да, знищена була якраз прозахідна частина вірменського політикуму. Навіть свого часу один з поранених в цьому терористичному акті був послом Вірменії в Україні, я був з ним в непоганих стосунках. Так от він проходив лікування, потім тут призначили його послом, але знищена була якраз значна частина про західного вірменського політикуму. І якраз він жартував, що це найвдаліша була операція російського ФСБ ще в 90-х, наприкінці 90-х років, коли якраз Путін прийшов до влади. І тому настільки активно підтримували російські всі спецоргани, які заклик до війни в Україні. Я пам'ятаю, як вони активно розкручували деяких українських псевдопатріотів, да, які кричали, що треба просто підібрати правильний калібр для того, щоб вбити Порошенка. Потім ця Савченко, яка збирала зброю для того, щоб влаштувати стрілянину під куполом Верховної Ради. Вони враховували, скільки треба вибухівки, щоб підірвати цей купол. Потім як поширювалися ці кадри, в тому числі з зусиллями моїх колишніх однокашників, спецпропагандистів, де герой цього серіалу «Слуга народу» розстрілював з автомату депутатів Верховної Ради. Потім був такий в нас про російський такий український виконавець, мій добрий знайомий Кузьма, який теж долучався до цієї пропагандистської істерії, казав, що всіх треба, не буду цитувати зараз в ефірі його слова, але там теж був заклик до розстрілу українського політикуму. Так от, сьогодні навіть ті, хто там каже про протистояння в українському суспільстві, дехто там закликає до того, щоб під час збройного конфлікту з Росією долучатися до якогось там внутрішнього військового протистояння, абсолютно це недоречно, і це тільки може бути на руку сьогодні нашому найпідступнішому ворогу Росії. Не будемо підігравати їхнім наративам і їхнім таким диверсійним задумкам. А так от, повертаючись до Грузії, настільки сьогодні прикро усвідомлювати, що країна, яка 20% території якої окупована, і вона відкриває повітряний шлях з країною-окупантом. Ну, це, знову ж таки, вплив, можливо, проросійських таких ось засобів масової інформації, які діють в Грузії. Тому що це ще там 5-6 років тому це абсолютно було нереально, да, недоречно. Але сьогодні зміни свідомості грузинського населення певним чином якраз були інспіровані тими економічними проблемами, які, на жаль, поглиблюються останнім часом. Рівень життя в Грузії не збільшується, а ця навала російських іммігрантів, вона суттєво поліпшує сьогодні стан Росії, ну хоча б там деяких сфер грузинської економіки, де вони набувають сьогодні, як і в Вірменії, між іншим, теж там двозначна цифра економічного зросту фіксована була за 22-й рік. І з цих там 12%, 4% це якраз завдяки російській цій імміграції. Тобто тут можливо, ці економічні чинники, да, вони мають більший вплив сьогодні на грузинське суспільство, ніж суто ідеологічні, патріотичні, політичні. Тому
маємо те, що маємо, як казав колишній наш перший президент. Дмитре, я хотів знати, про що запитати. Ось про вплив ну, ти ж сам сказав, що ти знаєшся на пропаганді. Як думаєш, буде якась зміна наративів у російських пропагандистів, яка спрямована на пропаганду, яка спрямована всередину країни? Тобто, в принципі, поки що до так виглядає, що більшість росіян не усвідомлює, що відбувається. Ну, може, після атаки на Москву почнуть трохи там здогадуватися, що щось йде не так. Але в принципі, яку ти бачиш зараз картину, яку малюють вони для своїх, як вони мобілізують своє суспільство, і чи їм це вдається? І що буде далі? Тренд який? Я не знаю, там на те, що ми там навколо ворогів маємо захищатися, там це НАТО, там ну це в принципі звичні вже речі, да? Але щоб ну якісь основні напрямки, на які варто звернути увагу, ну щоб самим нам теж сприймати це тверезо, не на ці гачки їхні не купуватися. Ну, мене вразив цей феномен підтримки цього божевільного Пригожина. І дехто, аналізуючи його ось такий ріст, шалений ріст його популярності, стверджує, що це теж такий політтехнологічний хід, ось показати російському суспільству, а також і Заходу принагідно, що ось дивіться, ну, у вас є більш-менш такий вміняємий Путін, да? Хоча теж сьогодні не контролює, можливо, свій психічний стан, але яка альтернатива? Хто сьогодні на другому місці по популярності після Путіна з великим відривом від всіх інших непотенційних кандидатів? Пригожин, ну може там Кадиров ще може там набрати якісь очки, да? Тобто певним чином так вплинути на свідомість росіян, щоб згуртувати їх навколо ну як на їхню думку більш адекватного лідера, да, і показати, як свого часу було протистояння, да, якщо не Єльцин, то там комуніст Зюганов. Так сьогодні зробити такий теж дихотомію таку, да, що якщо не Путін, то прийде до влади божевільний Пригожин. Тобто залякувати певну частину свого електорату, ну і зокрема і олігархів теж, тому що вони таким чином розуміють, що їхні капітали можуть бути набагато більш вразливими за часів Пригожина, ніж за часів Путіна. Тобто таким от жупелом такої можливої, такої, як правильно висловитись, да, бандитської, екстремістської Росії, ось тримають під контролем свідомість росіян, тому що вони вразили ці цифри там потенційної підтримки Пригожина. Він випереджає будь-якого іншого кандидата з російської опозиції там десятки разів. То це серйозний такий, ну, з одного боку, діагноз російському суспільству, да, що вони піддаються такому навіюванню і вірять в те, що ось такий ще більш неадекват може прийти, і тобто як можна очікувати від людини, яка звільняє з російських в'язниць найбридкіших злочинців, що через його якось діяльність може покращити життя середньостатистичного росіянина. Ну, тобто, чи це горнило цього вагнерівських цих загонів, вони ж тепер зброєю прийдуть на російські вулиці і знов повернуться ці там страшні 90-ті, да, для росіян. Тобто, ну, можливо, це якраз такий психологічний трюк, який допомагає Путіну гуртувати навколо себе виборців, тому що в нього, як не диво, запредельний досі лишається рейтинг підтримки, да, на рівні 80%.
Щоправда, там виборів-то немає. Тобто, знаєш, коли кажуть там, що він почав там Пригожин свою передвиборчу кампанію, я нагадаю, що вибори там контролює особисто Путін, і ніхто не потрапить нікуди без його волі. І взагалі без його волі нічого там не відбувається. Ну, ми не можемо уявити, що Пригожин просто сам прилітав там до колонії і у цих кримінальників збирав собі. Це ж абсолютно Путін всім. Ну так, абсолютно контрольовано. Ну і цікаво, що вони, бачиш, так розділили сьогодні сфери впливу з усіх федеральних засобів масової інформації Пригожина прибрали. Там останній раз він згадувався там в якомусь ефірі у Соловйова ще там 4 місяці тому, а на інших майданчиках, на інших федеральних телеканалах його немає. А в той самий час в Телеграмі, який сьогодні перебирає на себе все більше уваги і впливу, там він номер 1 по цитуванню, по кількості посилань та цитувань. Слухай, ще знаєш, про що хотів запитати? Це теж важливий фронт, насправді. На нас залишається 4 хвилини, але я думаю, що цього вистачить. Твою думку, ну ти теж людина мистецтва певним чином. Ось. І тут, до речі, дуже смішно, мені митець, ну тобто Лесь Подерев'янський, казав, що теж його, ну, якби підштовхнуло до мистецтва колись радянська армія. Тобто там багато всього було, що підштовхнуло і гумор, і таке саркастичне ставлення до всього. Але зараз ми не про радянську культуру в армії, якої там ну дуже специфічна, така більш тюремна, а в принципі про цей процес скасування будь-яких російських заходів. Українці не беруть участь в подіях, які пов'язані, в яких беруть участь, запрошують росіян. Все частіше там організатори будь-чого відмовляються від росіян про всяк випадок, щоб не було скандалів, так не хочуть репутацію свою зіпсувати. Навіть дружина або донька, не пам'ятаю, Навального скасували її виступи в одному університеті в Америці. І класична історія просто коли Шендеровича, нібито такого гуру антипутінського протесту, який щоправда є спонсором вагнерівців, його просто перед носом закрили двері Великої Британії в університеті він вимушений був у парку там щось там говорити. Чи це вважаєш цей процес невідворотним і логічним, і що буде далі з цим кенселінгом російської культури, яку я називаю насправді кілтура, я перепрошую? Ну, я сповідую такі ж принципи, як немає ніякої російської позиції сьогодні. Не може бути російської позиції. Вона, якщо і буде, то антиросійська опозиція. Та лише ті політичні сили гідні сьогодні нашої підтримки і згадки, які закликають до якомога скоршого знищення цієї кривавої Російської імперії. Тому ті, хто кажуть про якесь там переформатування, ні. Ми маємо закликати всіх до знищення те, що умовно називається якоюсь там федерацією, тому що насправді це абсолютно централізована вертикаль, і те, що поневолені народи отримали своє право на самовизначення і розвивалися національні мови, національні культури, тому що там я згадував сьогодні там в Іжевськ, Удмуртія, де нещодавно, декілька років тому, найвідоміший викладач якраз удмуртської мови, професор місцевого університету, він здійснив акт самоспалення на знак протесту проти утисків, про занепаду національних культур, національних мов. Тому ми маємо підтримувати той рух на дезінтеграцію цієї кривавої Російської імперії. Всі, хто кажуть про якусь там можливо там гуманізацію цієї путінської Росії, нам з ними абсолютно не по дорозі. Це наші ідеологічні вороги. Ну я просто, знаєш, коли таке кажуть, я не можу згадати жодного прикладу їхнього гуманізму або демократизму якогось. Ну я не пам'ятаю, які приклади, крім ну вони, знаєш, вони часто беруть паузу, пару років там вдають з демократів, а потім все скочується туди, звідки починалося. Колись ми співпрацювали з радіостанцією «Серебряний дощ», з радіостанцією «Гумор ФМ», де в Москві виходили мої програми.
І один з, я зараз не згадаю його прізвище, він роками проводив там інтерв'ю з російськими зірками шоу-бізнесу, політики. Ну, відомі прізвище, просто зараз не згадаю. Так він вів там майже 20 років це інтерв'ю і сказав таку дуже промовисту річ. Каже, з усіх тисяч моїх гостей в мене було лише дві пристойні персони. Це Валерія Іллівна Новодворська і Німцов. Тобто всі були пристосуванці здебільшого, да? А це двох людей, які він за роки своєї діяльності міг згадати, як дійсно гідних уваги і гідних до того, щоб до їхньої думки прислуховувались. І саме вони, між іншим, приїздили свого часу, коли тут були утиски. Я був президентом 2 телерадіокомпаній в Україні, які знищила колись ця банда Кучми. І єдиний, хто нас тоді підтримував з Москви, приїхала Валерія Іллівна Новодворська, за що я їй вдячний. І залишили такі спогади в мене від нашого спілкування. І тоді ще казали цю фразу: це Україну берегіть, вона надіжда чоловічества. Тобто, хоча їх, бачиш, на пальцях однієї руки можна перерахувати таких гідних, да, борців, як ти з Аркадієм, та як Валерія Іллівна, і там на Німцов. Бачиш, 4 пальців вистачає. Я перепрошую, Дмитре, я не ставлю себе в цей ряд абсолютно. І з Валерією Іллівною двічі в житті бачився. Перший раз, коли мені було там десь 18-20 років, а востаннє, ну, перед тим, як я поїхав звідти, і а перед тим, як вона померла фактично, да? І те, що вона є така Новодворська, і вона така фактично одна, підкреслює, власне, те, що правилом є абсолютно інше. І ми бачимо, що там завжди протестують одиниці. І в 68-му році так було, і завжди. Жодних масових рухів за демократію там ніколи не було. Я не бачу жодних симптомів, що вони з'явилися там. Я дуже вдячний тобі, що ти знайшов час так подробно поспілкуватися. Трохи не дуже був зв'язок іноді. Ось, а так, в принципі, дуже змістовно, цікаво. Дякую за те, що завітав. Дякую за запрошення. Дякую. Бережи себе. Дякую. Дивіться АТR далі.